Вітаю, це соціальний блог. Відповіді на усі актуальні запитання про соціальну допомогу у Києві. Сьогодні говоримо про допомогу для безхатників. Я знаю, що Київ завжди активно турбувався про цих людей і ваш департамент, зокрема. Давайте поговоримо про зиму 18-го року, що заплановано і взагалі, ну, напевно, найперше, де можуть ці люди переночувати, де можуть обігрітися. Ну, дивіться, насправді Київ зараз, як і в минулі роки, надає ці послуги в двох місцях. Перше, де можна, ну, що називається так, ніч переночувати, це так званий соціальний готель або притулок, тобто на короткий час для безхатників, це вулиця Суздальська. Я думаю, що ну, ті, хто користується цією ситуацією, вони ну, навряд чи нас бачать, але всім іншим буде, мабуть, теж не, ну, не завадить знати про те, що є у нас такий заклад, і, можливо, хтось комусь, до речі, зможе допомогти, коли буде бачити, що людина мерзне або що, можна відправити, порадити поїхати на Суздальську, або можна викликати нашу службу, так само є цей патруль, він може забрати з вулиці людину, привезти, обігріти, дати гарячий чай, дати там мінімальну їжу якусь. Якщо це послуга вуличного підхарчування або така термінова невідкладна допомога, вона, звичайно, безкоштовна. А от якщо це соціальний готель, да, він, ну, звичайно, він далекий від рівня готеля, але він не є безкоштовним. При цьому ця послуга досить вона так востребована в місті, він завжди заповнений, там оплата складає десь 20 гривень за ніч. Але ну, для мене це було дивно, але да, безхатченки легко знаходять ці кошти. В це входить можливість там скористатися душовою кімнатою, поїсти, переночувати, тобто, знаєте, так, ну, така паралель, це сніданок входить в цю ціну. Харчування – це окрема тема. Я знаю, що є як стабільні центри, де вони можуть прийти похарчуватися, попити гарячого чаю, а також, коли настають холоди, ви робите такі переїзні мобільні центри по харчуванню. Розкажіть про них. Такі точки підхарчування, вони розташовані що на правому, що на левому, на лівому березі. Лівий берег – це район, де Верзе, правий берег – це традиційно, знов-таки, Солом'янський район і центральний залізничний вокзал. В день десь вивозимо 300-400, іноді 500 обідів. Це залежить від того, ну, який попит на ці, на цю послугу. В Києві існує такий постійно діючий штаб. Цей штаб збирається, коли є прогноз, що буде екстремальне похолодання або якісь екстремальні погодні умови. От з наближенням зими, звичайно, пункти обігріву стають найбільш актуальними, і вони розгортаються на базі наших територіальних центрів обслуговування населення, на базах управлінь соціального захисту населення. Знов-таки ми працюємо десь в межах вокзалу. За необхідності долучаються управління з надзвичайних ситуацій, вони готові розгортати намети. Ще одне актуальне питання – це медичне обслуговування, послуги медичні так, для безхатченків. От розкажіть, де люди можуть отримати ці послуги і взагалі, що входить в перелік таких послуг? Звичайно, коли є похолодання, то ми і наша лікарня швидкої медичної допомоги, і інші клінічні лікарні, такі базові лікарні по всьому місту, ну, ми додатково даємо сигнали, що вони мусять приймати і надавати допомогу. Але, знаєте, тут така, так би мовити, монета з двома боками, бо коли стає холодно, безхатченки ну, намагаються частіше звертатися в поліклініки, бо там як-не-як, але дах над головою, там можна підхарчуватися, можна поспати і таке інше. Замість того, щоб отримати справді медичну допомогу. Тому тут така ситуація досить непроста, так само, як і дуже непроста ця категорія людей. Вони, знаєте, це такі, ну, це люди, які певні нігілісти, які ну, відкидають взагалі соціальний побут, соціальне влаштування держави, і тому працювати з ними досить важко. Хоча дехто з них залюбки користується можливістю, знаєте, прийти переночувати, поїсти, випрати свій одяг, отримати мінімальну медичну допомогу, і далі знову піти в своє життя. Потім знову там раз на тиждень, раз на два тижні звернутися до такої послуги. Ну, мусимо сказати, що ця категорія людей в Києві є, і мусимо зробити так, щоб вони ну, не були кинуті геть на призволяще. Якщо у вас залишилось запитання по цій темі, шановні глядачі, будьте активними, пишіть свої коментарі і запитання, і ми обов'язково дамо на них відповідь у наступних відео. На цьому усе. Дякую за увагу і до зустрічі.